До 28 жовтня продовжується прийом заявок від громадських організацій для участі в установчих зборах щодо формування громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. Цього року кількість бажаючих вступити до її складу в порівнянні з минулими значно збільшилась. На першому засіданні ініціативна група вирішила збільшити кількість членів громади з 25 до 35 осіб. Наскільки це важливо та доцільно для якісної взаємодії фіскалів із громадськістю? Чим більше членів громадських організацій, тим більше контроль за функціонуванням ДФС, більше тих питань, які можна підняти. Я вважаю, це позитивний момент, тому що це не якийсь круг обраних, які збираються і вирішують якісь свої непонятні питання. Вона має бути публічною, максимально розширеною, і участь громадськості в її роботі, я думаю, очень положительно скажется на, ну, и в будущем на работе. Мы всегда приглашаем громадскую раду во все общественные такие представительские органы при органах власти, всех активных людей, которые представляют интересы определенного прослойки или сегмента гражданского общества. Нам надо строить гражданское общество, потому что без этого мы опять рано или поздно скатимся в какую-нибудь диктатуру. Про деталі перших засідань ми поговоримо із нашою гостею, виконуючим обов'язки керівника Головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області Оксаною Томчук. Пані Оксана, я вас вітаю у цій студії у новому статусі, адже ви частенький гість 9 каналу, але в такому статусі вперше. Ну і, мабуть, якщо це так, ваші слова, нам повинні створювати і проблеми, а кишенькова громадська рада мені не потрібна. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, знаєте, я цілком погоджуся з тією думкою, яка була щойно озвучена, з приводу необхідності функціонування нормальної громадської ради. Тобто, що я вкладаю в це розуміння? Я вважаю, що це має бути, по-перше, робочий орган. По-друге, це має бути орган, який дійсно складається з людей, які представляють інтереси певної спільноти, скажімо. Зрозуміло, що кожен окремий представник, який є фактично найбільше обізнаний, тобто це можуть бути представники аграріїв, це можуть бути представники банкірів, це можуть бути представники аудиторів і таке інше. Тобто є людина, яка найбільше обізнана стосовно проблематики цілого спектра якогось, цілого ряду моментів, які виникають під час взаємодії фіскальних органів і конкретних представників бізнес-спільноти. Дуже важливо, щоб ця робота велася на професійному рівні, щоб дуже важливо, щоб ці люди були незалежні, і дуже важливо, щоб фактично ми, як державний орган, їх чули, і вони могли впливати на наші рішення в тому числі. Чому це, ну, я, напевно, навіть тут не варто пояснювати. Сьогодні мені б особисто дуже хотілося бачити всі державні органи відкритими, і дуже б хотілося досягнути того рівня взаємодії, коли, скажімо, ці громадські ради, вони не є якимось додатком до органу, який орган абсолютно ігнорує, не чує, не бачить, але є реально впливовим механізмом для того, щоб врегулювати якісь, можливо, в тому числі і такі проблемні питання, проблемні для органу. Тому що будь-який державний орган, він, ну, за великим рахунком, має можливості десь зловживати своїми повноваженнями, інколи так і відбувається. І інколи для нас фактично єдиний механізм виправлення – це спілкуватися з громадськістю для того, щоб нам, власне, показували на наші ж безпосередні проблеми всередині структури. Я вважаю, що це є, знаєте, перший шлях до оздоровлення будь-якого органу – це співпраця з громадськістю. І тому я вважаю, що це дуже, насправді дуже важливий момент. І сьогодні у нас вже почала роботу ініціативна група, от, власне, сьогодні відбулося засідання, здається, що це вже друге, я не приймаю в них участь, але до 28 жовтня триває прийом заявок, я звертаюся з проханням до всіх представників громадського сектора, які мають бажання взяти участь, подавати свої документи, тому що ми будемо, ну, 28-го він закінчиться, прийом заявок, і буде вирішуватися питання вже ініціативної групи, власне, хто війде до складу цієї громадської ради новостворення. Чому ви вирішили збільшити кількісний склад з 25 до 35? Ну, це, напевно, більше питання до ініціативної групи, але я вважаю, що це абсолютно логічне питання, тому що в даному випадку більшість членів громадської ради фактично призведе до такої, знаєте, меншої якоїсь скупченості. Тобто це абсолютно різні люди і, безумовно, вони, ну, можливо,
більш об'єктивно будуть висвітлювати ці питання і більш якось зрозуміло формувати позицію цього органу, тому що ну, це, напевно, і є демократія. Да? Тому що чим більше людей будуть мати можливість увійти туди і висловити свою точку зору, тим більше прозорим буде робота цього органу, менше ну, зловживань якихось там ймовірних, які можуть бути. Я вважаю, що це правильно. Ну, хотілося б почути вашу думку і ваш коментар з такого приводу. Дивіться, сьогодні на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства серед інших важливих питань, було прийнято рішення щодо подачі позовної заяви від імені Дніпропетровської обласної ради до деяких товариств з обмеженою відповідальністю, які ще в 2009 році гучно незаконно заволоділи нерухомим майном, що перебувало у власності територіальних громад. Про що йдеться? Це саме казарми в селищі Старі так. Кодаки. Площа цікава 1360 майже 2 метри, ділянка 428 квадратних метрів. Якимось дивним чином ці казарми були відчужені і ні грошей, не рішень відповідних да. обласної От ради. Як прокоментуєте це питання? Дуже просто. По-перше, я хочу нагадати, що окрім роботи безпосередньо фіскальної служби, я є депутатом обласної ради і, зокрема, це моя комісія приймала рішення. Ми неодноразово наголошували на тому, що наша команда і, власне, ще під час передвиборчої кампанії, коли я балотувалася до Верховної Ради, так само це була одна з передвиборчих обіцянок, ми будемо займатися питаннями повернення до власності громад того майна, яке дуже часто і густо незаконно вибувало. Ми пам'ятаємо ще не такі старі часи, коли все кругом громадське, все кругом моє, абсолютно ототожнювалося майно громади з представниками, скажімо, тієї на той момент правлячої еліти, і випадків зловживання їх насправді дуже багато. Лише по місту, коли ми вивчали це питання, мова йдеться про більш ніж 1000 об'єктів, таких, які ви були, ми передали, так само опрацьовували ці ситуації, передавали до юридичних служб. І зараз мова йдеться про майно, яке вибувало з власності саме обласної ради. Дійсно, ми підготували своїми силами, ми підготували всі матеріали, ми підготували позовні заяви і запропонували комісії підтримати нас. І, власне, хоча це питання воно погоджено на даний момент з головою обласної ради і з відповідними юридичними службами, всі зацікавлені в тому, щоб трошки піднавести порядок з цим незаконно вибушим майном. Я сподіваюся, що у нас будуть результативні засідання, і ми зможемо повернути до власності громад ті об'єкти, які вибули. Це були абсолютно шахрайські схеми задіяні. Є різні варіанти і вимивання коштів, які відбувалися, і фактично вимивання цього майна. Тобто в даному випадку мова йшлася про начебто банкрутство, але при цьому, при вирішуючи питання про відчуження об'єктів, не отримували відповідно рішення ради, яке мало бути, і рада, як власник, не отримувала ніяких коштів. Тому я вважаю, що у нас є всі підстави. Сьогодні у нас вже відбулося певний перехід прав власності на це майно, але фактично це не є ну, проблемою, скажімо так, юридичною, тобто ми все рівно можемо заявлятися до останнього власника з цими позовами. Це ну, там, дивіться, до речі, дуже цікавий факт, що от власниками казарм на сьогодні, на 70%, є одне з товариств, не буду казати назву, з етичних міркувань в тому числі, яке отримало нерухоме майно на підставі договору дарування. Так. Одне. Ну, ми дуже часто говорили про ці схеми, вони не є новими якимись, вони є абсолютно безглуздими, абсолютно топорними, але, напевно, питання в тому, що відбувалося, було таке відчуття безкарності, і тому навіть ніхто особливо не приховувався. Ці схеми, вони, ну, так само, скажімо, дотепні в лапках, да, так як вимивання коштів, от, яке відбувалося з комунальних підприємств, які майже всі мають договори роялті, за якими вони там мільйон, півтора мільйона щомісяця відправляли. Сьогодні у нас є певна кількість порушених кримінальних проваджень і працює прокуратура з цього приводу. Всі ми пам'ятаємо там нещодавні гучні затримання, да, які відбувалися. Дуже сподіваюся, що далі будуть продовжуватися, тому що насправді одне питання повернути, але ж інше питання стоїть в тому, щоб не лише повернути, а й знайти людей, які до цього причетні. Ну і фактично, тобто мова йдеться про кримінальні провадження, які мають бути порушені на підставі от цих фактів. Ми будемо супроводжувати кримінальні провадження, є ціла низка адвокатів, які готові цим займатися. Це абсолютно безкоштовна волонтерська робота, фактично, тому що це не коштує ані обласній раді, хоча адвокати доволі такі потужні, які готові просто попрацювати на громаду. Тому що ця ситуація, вона є ну, для мене абсолютно неприйнятна, і ми, ще раз кажу, на це наголошували, і ми це будемо робити рівно до тих пір, доки ця ну, проблема буде вирішена.
Тобто у нас такий настрій доволі бойовий. Це лише перша ластівка, зараз підуть інші позови. Давайте поговоримо, ну ви вже ознайомилися і з правами, і людей вже побачили, які з вами працюють. Давайте поговоримо про корупцію у вашому відомстві. Наскільки корумпована сьогоднішня служба? Ви знаєте, важке питання, різні люди, різні ситуації. Тобто є, зазвичай в кожній, зрозуміло, такому державному органі є певна кількість осіб, які мали можливість і були там десь, можливо, корумповані. А більшості це просто державні службовці, які там, попри те, що вони там 10, 15, 20 років знаходяться на службі, які не мають нічого, крім свого офіційного доходу, там, можливо, ну, не можу казати, якісь там разові питання виникають, знаєте, не можна фактично всіх ставити, ну, я б не стала всіх порівнювати, тому що ситуації дійсно абсолютно різні. Ми зараз вивчаємо всі такі, скажімо, корупційні ризики, намагаємося їх уникнути, спілкуємося з бізнесом дуже щільно, просимо повідомляти про всі випадки, і такі випадки є, коли люди звертаються. Мені, ну, здається, що вже в місті знають про те, що дійсно ми не граємося, а виконуємо ті обіцянки, які даємо, в тому числі стосовно такої, скажімо, зони вільної від корупції. Да? Але проблема, вона існує, і вона існує на державному рівні, тому що сьогодні рівень забезпечення матеріально державних службовців, він дуже низький. Це правда, люди отримують зарплати 2-2,5 тисячі на руки, ну зрозуміло, що за таких умов ризик корумпованості дуже значно великий. Збільшується, дуже великий. І я вважаю, що це насправді неправильно, тому що є доволі така, знаєте, потужна негативна справа, ну такий шлейф, та, йде за фіскальною службою, і десь він, можливо, виправданий, але та кількість людей, ну от на сьогоднішній день в Дніпропетровській області це більше майже 2,5 тисячі людей працюють. Ну зрозуміло, що це далеко не всі ті люди, які, ну, мають і можливості, відверто кажучи, десь там бути корумпованими, але так само потрапляють під оце таке негативне визначення. Будемо боротися. Я вважаю, що у нас фактично є сьогодні такий певний карт-бланш, і ми можемо довести те, що можна змінити ситуацію в державному органі без якихось там таких інноваційних навіть реформ. Тобто для цього достатньо просто почати з себе і почати свого найбільш такого близького середовища. Сьогодні у нас, я можу сказати, що у нас в області вже немає жодного конвертаційного центру, вони не працюють. Сьогодні у нас значно вирівнюються платежі по низці цілих там напрямків, в тому числі сільгоспники, в тому числі там інші такі ризикові, скажімо, напрямки, де люди зазвичай мінімізували. Тобто ми просто сідаємо і говоримо. Є дуже проста формула, я її не втомлююсь говорити, що, шановні, ви хочете, якщо ви хочете, щоб ви мали адекватний орган, ви маєте виконувати свої зобов'язання перед державою. Це не є тиск, це не є там якісь незрозумілі вимоги, але все має бути прозоро. І ви знаєте, мені здається, що у нас такі люди, по-перше, трохи змінилась ментальність, по-друге, люди дуже сильно вже втомилися від цього ризику кримінальних переслідувань, да, тому що корупція – це така штуковина, яка є небезпечна з двох сторін. Спочатку ти використовуєш або ти там заходиш якісь напівкримінальні оборудки з мінімізації, потім до тебе приходять люди в погонах, у тебе починаються неприємності, ти шукаєш виходи, де можна все це вирішити, яким чином. Ну, мені здається, що більшість все ж таки бізнесу на сьогоднішній момент вже втомилася від цих рольових ігор, таких, ви знаєте, і хочуть дійсно працювати, ну, більш-менш в ділі. Ну, добре, будемо сподіватися, що ваш підрозділ і бізнес-підприємці це будуть справжніми, ну, партнерами. Я буду хвалькувати, у нас фактично вже є випадки, коли до нас приїжджають з інших областей і прямо кажуть, що ми хочемо перевестися до вас. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, і наші двері для вас відкриті. Дякую, дякую вам щиро. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у гостях у нас була Оксана Томчук, виконуюча обов'язки керівника головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області.